Тоді думав, що це буде трохи, воно, як кажуть, виляглося, потім знову щось, там вже більше політика така дійсно була. А тут вже в 22-му почалася реально справжня війна. Зараз танки вражаються, там, самі бачите, на відстані 15, 20, 30 кілометрів з допомогою тих самих FPV-дронів. Зараз, може, є всі наші шанси, як то кажуть, покластися на край. Раз і назавжди. Наші люди трошки якісь теж дуже вже зажахані тою війною, що там, ну так, люди гинуть, це війна, якби не було. Завжди на війнах люди гинуть. Тоха, сьогодні хочеться поговорити про ваш бойовий шлях. Власне, як ви його розпочали для себе і ваш шлях в армії, коли розпочався? Мій шлях в армії розпочався з квітня 2015 року. До того трошки щось не вийшло в армію попасти, хоча хотіли ще з 2014-го. А почався з квітня 2015 року в окремому загоні спеціального призначення «Омега». Ще тоді називалася «Вега». Колись думав, що це буде 2-3 роки, 4, там, повоюю, там, та й все, війна закінчиться. А вийшло, що вже 10. Якось так. І злетіло, як, ну, отако. Не знаю як. Так що вже помінялися плани, як то кажуть, трошки. А от зараз вже, по суті, в 2022-му, коли сталося 24 лютого, це вже було йому то, до чого себе готував, по суті. Так. Тоді думав, що це буде трохи, воно, як кажуть, виляглося, потім знову щось, там вже більше політика така дійсно була. А тут вже в 22-му почалася реально справжня війна. І, як показує історія, ну, цього треба було і чекати, по суті. Якщо почитати файну історію, а її треба читати, її треба знати, тому що той, хто не знає історії, не вартий свого майбутнього, то воно рано чи пізно завжди все повторюється. І так само і сталося, все повторилося. Скільки років, скільки Росія нам не дає жити. Ну, поки не знаю, може зараз Україна досить сильна, я б сказав, навіть найсильніша за всі часи історії. І вона є найвизнаніша зараз в світі країна, по суті, і про неї всі знають, про її могутність, про її, як то кажуть, характер, то, що вона не побоялася відстояти за себе, то зараз, може, є всі наші шанси, як то кажуть, покластися на край. Раз і назавжди. Це ви одразу після школи, після університету, як хотіли і чому хотіли, власне, долучитися? Ні, це я покинув університет на другому курсі і пішов, шукав, як то кажуть, хотів на контракт, не брали щось, то по здоров'ю ще щось, то ще щось, ну не знаю, не йшло щось, тобто ніяк не міг попасти в армію. А потім дізнався про загін цей окремо і вже тоді здав заліки. З другого разу, з першого не вийшло трохи, не був готовий фізично, підготовився, тоді здав. І вже на другому курсі в університеті та забрав документи, виходить, обучився на державному саме раз, на денній формі навчання, і вже тоді повністю перейшов туди. Чому для себе ухвалили рішення, знаєте, забрати документи на другому курсі і доєднатися до НГУ? Через події, які відбувалися в Україні у 2014 році, по суті. Ще тоді хотів, але тоді теж не брали, бо тільки 18 виповнилося. І все, через це і забрав, по суті, бо ну, хтось мусить, як то кажуть, то робити. Тут ну, там щось собі думати, гадати, що там ні, війна то не моє, там ще щось, але якщо є бажання, ну, то будь ласка, чого ні. У мене бажання було, рішення прийняв, і як то кажуть, пішло якось потім як по маслу. Нормально. Не жалію взагалі. На кого вступали вчитися, ким хотіли взагалі бути? Взагалі вчився на агронома-технолога. Так. Це ще може в майбутньому, як війна закінчиться, дай Бог, тоді вже буду займатися цим. Якусь ферму там собі, і там вже будемо тим займатися. Бо бажання досі є, по суті, подобається теж ця специфіка, досить непогано вона в Україні розвивається. Україна, як то кажуть, плодюча країна. Тут є все, клімат все дозволяє, то чому ні? Головне, що спочатку треба цю війну закінчити, і тоді вже можна далі рухатися так само. Що робите, що входить у ваші обов'язки? На даний момент тут проводимо аеророзвідку, виявлення і знищення противника всіма можливими засобами. Якщо у нас пташка тут на місці, чіпляємо на нього скид, чіпляємо на нього боєприпас, який відповідно дивимося по відстані. І що це? Чи це бліндаж? Наприклад, якщо бліндаж, можна скинути термобар. Якщо це піхота десь там просто перебігає від позиції до позиції, то більше треба щось осколочне. Вог 17, щось такого плану. Вибираємо, чіпляємо і він несе, летить з ним на скид. Але зараз так само скиди трохи тяжче робити через той самий реп. Раніше це було набагато простіше і цікавіше. Зараз в сучасній війні це вже трошки стало набагато тяжче, тому що збільшилась кількість репів, частот, це все еволюціонує. І війна рухається кожні півроку, все змінюється. Дуже. Що було рік тому, я пам'ятаю, я спокійно Мавіком міг залітати на 18-19 кілометрів, зараз 8-9 – це вже тяжко. А через що? Через дії? Через реп. Так. Дуже їх побільшало, дуже вони, як то кажуть, зробилися такі крутіші, потужніші, і через це виникає багато проблем. Але є свої, як то кажуть, на це плюси, є крила, які трошки мають свої частоти інші, і вони вже далі залітають. Тобто трошки робота з мавіків, вже менше на них нагрузка накидається. Але така ситуація з мавіками, що у нас, що у ворога. В них же також вони застосовують? Так, звичайно. Вони постійно використовують і орлани, зали, хоча наші зараз їх дуже навчилися досить непогано збивати за рахунок FPV-дронів. Але все одно їх того вистачає. З такими дронами мавіків, може в них не так якось потужно, як в нас, але теж, як то кажуть, вони більше просто роблять акцент на більш оперативний рівень, тобто на отакі крила. Тобто у нас по мавіку може там коригуватися все, що хочеш, а в них це все коригується більше по таких крилах. Орлани, ці зали. Ще в них там зараз багато, куча нових цих є коптерів. Для знищення ворога ви також використовуєте і джавелін? В сучасній війні це вже дуже крайній варіант, тому що, як самі бачите, як розвиваються події, якщо сюди танк так буде їхати, і включаючи кількість FPV, які має зараз там Україна, як вони вже навчилися всі нас користуватися ними, тобто всі бригади майже озброєні FPV. Тобто на цей танк, поки він сюди доїде, на нього вистроїться реальна черга з FPV-дронів. Якщо навіть в нього є реп, там треба буде один мавік, точніше один не мавік, одна FPV не попаде, воно може відлетіти через дію репу, не долетіти, або зб'є цей реп, то вже другий, третій зробить свою справу. По суті, це вже дуже крайній варіант, але треба краще, хай він буде. Це, знаєте, як перестраховка, перестрахуватися, хай воно буде, як закрутки в хаті на зиму. Хто його знає, всяке може бути. Завтра можуть щось таке вонити, що всі частоти заглушаться чи ще щось там, і FPV буде просто недоречно. Тут міняється все кожного дня, самі бачите. Стріляти можна з трьох положень. Тут як тобі зручно, головне знайти цей момент, щоб тобі було зручно. Відповідно, комплекс у нас в зборі. Далі виходимо на позицію. Відповідно, на самій позиції відкриваємо об'єктиви. Нічний, денний. Вмикаємо комплекс. Тут є кнопка, на якій ми вмикаємо спочатку денний режим. Очікуємо декілька секунд, поки налаштуються лінзи в самому комплексі, і перемикаємо на нічний. Тут принцип, як реактив виходить в зворотньому боці і компенсує за рахунок віддачі ракети вихід для реактиву. Тобто тут віддачі в ньому майже немає. І ви, виходить, як моніторчик бачите, куди воно полетіло? Так. Наше головне завдання – це побачити техніку, за допомогою кнопок керування її зловити даним прицілом, в нашому випадку це квадратик, який ми ловимо, зажимаємо, робимо постріл і відразу відходимо від позиції, тому що ракета вже сама знайде свою ціль. У окупанта жодного шансів не буде вже втекти. Як за 10 років, оскільки у вас вже є досвід, ви можете порівняти, так, упродовж цих 10 років змінюється війна. От ми з вами трішки попередньо перед цим інтерв'ю говорили, так, що війна не стоїть на місці, вона еволюціонує. От як вона змінилася? Ну, змінилася вона дуже, я б сказав, кардинально. Якщо раніше, в 22-му, ми чекали там на колони танків за 200-300 метрів, там в Київській області вже чекали з гранатометами, поки вони під'їдуть, то зараз танки вражаються, там, самі бачите, на відстані 15-20-30 кілометрів з допомогою тих самих FPV-дронів. Тобто змінилося за 2 роки, ну, вже 2,5, дуже сильно все. І, як то кажуть, Україна цьому дуже посприяла. Тобто зараз від нас, наскільки я знаю, дуже, ну, всі країни беруть, як то кажуть, вчаться, як вести бойові дії. Тобто це вже не Друга світова, це вже все помінялось, ну, настільки, що, ну, зовсім рівень війни типу, відрізняється. Тобто там кількість людей може взагалі не рішати на полі бою. Рішає техніка, рішають гроші, технології. Ну і хто, як то кажуть, крутіші. Зараз це рішає. Від 2015 року, так, можемо сказати, що ворог якось змінив свою тактику і стратегію. Зрозуміло, що це дві різні війни, так, якщо говорити про це, але тим не менше, можливо, є якісь такі, знаєте, червона лінія, яка прослідковується у їхніх діях. Ну, то я вам скажу, що вони досить розумні вороги, досить хитрі і досить такі вперті, я б сказав, теж. Вони, якщо в них не йде так, то вони думають якось по-іншому. Або доб'ють свою лінію і вперто гнуть вперед і все. Вони видумують, вони завжди фантазують, ті самі підкопи, ті самі траншеї, ще щось там. Типу. Тобто вони завжди в цьому плані, ну як-ніяк вони завжди і воювали до цього. Тобто в них досвіду вистачає, є в них там такі, як то кажуть, люди, які мають смікалочку, блін, і завжди щось придумають. Як можна щось обійти, десь зайти, десь залізти, щоб, як то кажуть, взяти то місто, чи взяти то село, чи взяти ту посадку. Тобто в тому плані вони завжди проявляють досить непогану смікалочку, я б сказав так. А якщо до змін війни, я маю на увазі, починаючи ще 10 років тому, з 2014 року, для вас 2015, і зараз ми, по суті, на своїй території, ми захищаємо свою Україну, ми відбиваємо атаки ворога, намагаємося його вигнати. Але зараз бачимо переломний момент, коли наші військовослужбовці, так, Сили оборони України вже заходять на територію Росії. Як ви думаєте, це кардинально змінює хід війни? Ну, трошки, ну, не кардинально, але змінює. Тобто тепер війна прийшла до них додому. Тобто, ну, це є великий плюс, я сказав би, і приємно, тим, що вже воюють, хто там зараз воює, тобто вони воюють не на своїй землі, руйнуються не наші міста, не наші хати, не наші дороги, а руйнується вся інфраструктура Росії. Це вже набагато приємніше, коли ти бачиш, як злітає бомба в будинок, і ти знаєш, що це не якийсь там живе українець, а там живе якийсь росіянин, який, може, хотів тої війни, хотів от, хохлов убіть всіх, типу, все Росія. А зараз його хата горить, і може йому трошки щось в голові помінялося, а може і ні. Тому що в них трошки з цим тяжко. Зазомбовані вони непогано. Тому так, воно типу, міняється, впливає, тому плюс ще весь світ побачив, що Росія не є вже така зовсім сильна. То все типу, міф і зовсім нереальність. Тобто Україна настільки в рази менше, але дає тягла непогано Росії. Тільки Україна вже завдає їм таких нищівних іменно стратегічних ударів, іменно в тил, так як має бути. І б'ють не то, що вони б'ють по торгових центрах, по хатах, а б'ють як по нафтобазах, по тилових, по складах з БК, ну, по аеродромах, по літаках. По всьому тому, що приносить, як то кажуть, шкоду Україні. Тобто воно все, як то кажуть, впливає на це. Ну, тому багато людей втратили вже гроші, втратили домівки, втратили багато всього. І думаю, що може в них до них щось дійшло, що хватить їм тої війни. У них є що чим зайнятися на своїй Росії, то хай тим і займаються. А не лізуть сюди. Посадка називається. Є, наприклад, та категорія чоловіків, яка не хоче йти. Хтось з певних причин, хтось за станом здоров'я, хтось просто ухилянти. Так? Як ви особисто до цього ставитесь, оскільки ви 10 років вже на війні? Наші люди трошки якісь теж дуже вже зажахані тою війною, що там, ну так, люди гинуть, це війна, якби не було. Завжди на війнах люди гинуть, але зараз не гине стільки людей, як гинуло Другу світову війну. Зараз там в Другу світову могло загинути за один бій, стільки в Україні загинуло за 2 роки. Тобто втрати є завжди, зрозуміло, цього треба бути готовим. Але саме головне, що ці втрати є не тільки на війні, вони є всюди. Люди ризикують на дорогах, люди ризикують саме обідно. Це коли втікають з України і гинуть в Тисі, в Карпатах губляться, їх з'їдають медведі, коли вони втікали від війни. Гинуть Польщі на мотоциклах розбиваються, на машинах розбиваються, тому що вони втікли від війни, думали, що вони там будуть жити. Ну, але доля, як кажуть, свої корективи знову внесла. І тобто, то, що вони втікали від війни, вони не втікли від смерті, від неї не втечеш. Типу. Якщо тобі дано, я знаю тисячу таких випадків, де хлопці пережили і артобстріли, і там біля нього розривалося 152 мм 3 метрів, його відкидали, він лишався живий і неушкоджений. Тобто не доля йому була тоді загинути, а загинув в автокатастрофі. На мирній території, по суті, виходить. Тому тут не треба боятися, треба йти, як то кажуть, щось робити. Тому що якщо ніхто нічого не буде робити, не буде там всі так боятися, то нічого не поміняється. Ну, воно нас дожене всюди. Де ми, ракета зараз так само, бачите, сама летить і у Львів, і в Київ, і ти можеш гуляти в торговому центрі і боятися втікати від війни, переховуватися десь там, не знаю, і тобі туди прилетить. Тому це смішно, боятися війни, чесно кажучи.